Доброго дня, давайте спробуємо подивитись на дуже просту теорему про наявну функцію. Отже, розглянемо умови нашої теореми. В деякому околі точки x0, y0, ми бачимо на малюнку цей окіл, розглядається функція f великий. Отже, це функція від двох аргументів, двох скалярних аргументів. Три умови. Перша умова. Функція неперервна в нашому околі. Друга умова. Для будь-якого х із нашого проміжку x0 мінус ксі, x0 плюс ксі, отже, якщо ми візьмемо будь-який х і зафіксуємо першу координату, то функція вздовж вертикального відрізку буде у нас монотонна, або зростати, або спадати. В нашому доведенні припустимо, що вона строго, монотонно зростає. І третя умова – те, що функція f велике в центрі нашого околу, отже, в точці x0, y0, дорівнює 0. В цьому випадку існують такі дельта окіл x0 і епсилон окіл y0, такі, що для будь-якого х із дельта около x0 існує єдиний y із епсилон около y0, який задовольняє цій умові f від x, y дорівнює 0. Іншими словами, існує функція f маленька із дельта около x0 в дельта епсилон около y0, яка задовольняє ось нашій рівності. Більш того, функція f маленька, та сама неявна задана функція, є неперервною в точці x. Доведення нашої теореми дуже просте, і його можна швидко пояснити на малюнку. Отже, розглянемо центральну точку нашого околу з координатами x0, y0. Ми знаємо, що наша функція f велике в цій точці дорівнює 0. Також ми домовились, що наша функція строго монотонно зростає вздовж цього відрізку. Що це означає? Це означає, що якщо ми візьмемо довільний епсилон, додатній, звісно, і відступимо вверх та вниз від нашої точки на епсилон, то в точці, яка буде зверху з координатами x0, y0 плюс епсилон, ось вона намалювана, значення функції буде строго більше 0, тому що функція строго монотонно зростає. Так само в точці з координатами x0, y0 мінус епсилон наша функція буде менше 0. Знову ж таки, завдяки строгій монотонності. Далі давайте сконцентруємось на цих двох точках, верхній і нижній. Оскільки наша функція неперервна, то зафіксувавши другу координату y0 плюс епсилон і змінюючи лише першу координату x, завдяки неперервності ми знайдемо відрізок, на якому наша функція також буде додатньою. Це відома теорема про збереження знаку додатньої функції. Так само, оскільки в точці з координатами x0, y0 мінус епсилон функція від'ємна, отже, знову ж таки, завдяки неперервності, на деякому відрізку функція буде від'ємна, якщо ми зафіксуємо другу координату y0 мінус епсилон, а першу x будемо змінювати. Це на малюнку найменше з цих околів позначено дельта. Отже, ми маємо наступну властивість, що для всіх точок на цьому нижньому відрізку ми маємо
від'ємні значення функції, а для всіх точок на верхньому відрізку ми маємо додатні значення нашої функції. Тепер розглянемо довільний х із дельта около точки х0. На малюночку ми бачимо ось тут він. І розглянемо значення функції. Ми зафіксуємо першу координату нашої функції f, які дорівнює нашому х, і будемо змінювати лише другу координату y і дивитися, досліджувати, як змінюється знак нашої функції на цьому вертикальному відрізку. Що ми знаємо? Ми знаємо, що в нижній точці цього відрізку функція від'ємна. В верхній точці нашого відрізку функція додатня. І ще із першої нашої умови наша функція неперервна. Отже, завдяки теоремі про проміжні значення неперервної на відрізку функції, ми маємо, що на цьому відрізку існує, причому єдина точка, в якій функція обертається в нуль. Єдиність цієї функції гарантована саме строгою монотонністю, яка у нас є завдяки другій умові. Таким чином, для кожного х з нашого дельта около точки х0 ми маємо єдину точку y, таку, що в точці xy функція дорівнює 0. Це саме те, що ми повинні були довести. Іншими словами, доведено існування функції, яку ми позначаємо f маленький, яке задовольняє нашому неявному рівнянню f від xy дорівнює 0. Залишилось довести, що функція неперервна в цій точці x0. Те, що вона неперервна, ми бачимо із нашого доведення просто за визначеністю неперервності. Тому що для будь-якого епсилон додатнього ми знайшли дельта, такий, що для будь-якого х з дельта около х0 існує і єдина y із цього окола, яка задовольняє наші умови. Це і є неперервність нашої функції f маленької за визначенням. Це стандартне доведення, яке кожен з вас може знайти у будь-якому стандартному підручнику. Але давайте на цьому не зупинимось, а для того, щоб легше було запам'ятати хід доведення, давайте прив'яжемо це доведення до якогось образу. Найпростіший образ – це образ відпочинку. Уявімо собі, що ми де-небудь на берегу моря або океану. Тепле море, пісок. Більшість людей просто відпочивають на березі і навіть не уявляють, що вся ця краса лише ілюстрація до теореми про неявну функцію. Якщо придивитися уважно, то можна легко розгледіти цю теорему просто на березі моря або океану. Давайте зробимо це ще раз доведемо і зафіксуємо не на листі бумаги, а прямо на піску і на воді. Що означає наша функція f велике? F велике на нашому пляжі означає рівень, скажімо, піску, поверхні, твердої поверхні відносно рівню океану. Отже, там, де функція додатня, це означає, що ми знаходимося на березі, точка з координатами x, y знаходиться на березі. Ті точки, в яких функція від'ємна, це означає, що ми нижче рівня океану, отже, десь ми знаходимося на дні.
Отже, ми стартуємо, починаємо наше доведення з центральної точки нашого оку з координатами x0, y0, в якій за третьою умовою нашої теореми функція обертається в нуль. Тобто ця точка знаходиться саме на береговій лінії, там де суша і океан зустрічаються. Ще раз пригадаємо нашу другу умову. Друга умова нашої теореми каже, що якщо ми будемо рухатись знизу вверх по вертикальних відрізках, то наша функція f буде монотонно змінюватися. Ми домовили, що вона буде змінюватись, зростати, строго зростати. Що це означає? Це означає, що ми будемо йти вгору. Отже, або виходити із води на берег, або по берегу рухатись вверх. Отже, починаємо рухатись, як ми це робили, по відрізку, який проходить через точку x0, y0. В самій точці функція дорівнює 0. Отже, в точці з меншим значенням y ми будемо мати від'ємні значення. Отже, ці точки – це точки на дні океану, під водою. А верхня частинка відрізку для y більше, ніж y0. Це точки на піску, на поверхні. Тут ми використовуємо лише монотонність. Тепер, завдяки неперервності і тому, що ця точка знаходиться в воді, ми маємо оки, що на горизонтальному відрізку ми також будемо знаходитися під водою. І так само на верхньому відрізку, завдяки неперервності функції, ми будемо знаходитись на піску, отже на поверхні. Тепер для будь-якого х по відрізку, для фіксованого х, ми маємо єдину точку, яка є на березі нашого океану. Тому що ми рухаємось з точки під водою і лише один раз завдяки строгої монотонності перетнемо берегову лінію. Саме ця берегова лінія і задає функцію, яку ми шукали. Це і є доведення нашої теореми. Декілька простих питань. Коли теорему не можна застосовувати? Як зазвичай, не можна застосовувати, коли не виконуються умови теореми. Як це собі уявити? Давайте спробуємо уявити собі приклад. Ось приклад, коли зруйнована неперервність. В даному випадку неперервність нашої функції на березі. Так само може бути зруйнована неперервність на дні морському. В цьому випадку не тільки неперервність, а вже є загроза існування самої функції. Незрозуміло, як її визначити. Інший приклад, де важко саме визначити функцію, якщо її визначимо, то вона може бути розривною. Але будемо сподіватися, що на вашому відпочинку все буде неперервно і таких жахів не буде траплятися. Декілька запитань для контролю, для самоконтролю. Спробуйте навести інші приклади, коли теорему не можна застосувати. Як може виглядати відпочинок на березі, якщо зруйнована монотонність? Що означає умова теореми, якщо замість значення в центральній точці 0 вимагати значення, наприклад, іншої константи? Що станеться з висновком теореми? Як може виглядати відпочинок на березі, якщо замість монотонності по другій координаті вимагати монотонність, але вже спадаючи? Як це собі уявити? Буде цікаво, якщо ви знайдете свої образи, відповіді на всі ці питання.